Доброго дня, любителі сонячної ягоди. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні коротеньке відео вам покажу ось про такий прибор, який я в минулому відео показував, що прийшов до мене. І може кому буде цікаво, як він показує. І може хтось собі його придбати, щоб розуміли, як ним легко користуватись. Тут все дуже просто. Не потрібно нічого ні калібрувати, ні батарею, ні акумуляторів, нічого не потрібно заряджати. Це дуже просто. Втикнули в землю і разом з вами зараз заміряємо, яка кислотність цього ґрунту. Буквально потрібно почекати до 5 хвилин. А тут ще є кнопочка, показує вогкість. Вогкість в мене зашкалює, тому що в мене полив сьогодні був зранку. Сьогодні поливаю тепер цю спеку кожен день. Тому торф завжди вогкий, мокрий. Зараз пару хвилин почекаємо, і покажу показники. І все дуже просто. Втикнули, почекали буквально до хвилинки, воно зразу показує. В інструкції пише, що потрібно чекати до 5 хвилин, але бачу, що нема сенсу чекати 5 хвилин. Воно показує швиденько, наскільки точно не знаю. Вже у когось є такий прибор, буде дивитися моє відео, побачить, то щоб знали, я готовий свій прибор відправити для порівняння з таким самим, але японської якості. Тому, може, у когось є, то для контенту можу його вам відправити і зробити відеоогляд китайської версії і оригінал японської. Тут легенько собі достигає. От ягодки. Це в мене, так розумію, середній сорт. Тут кожен кущ, хто слідкує за моє відео, це окремий сорт. Всіх не знаю, тому що бірки загубились. Я не робив акцент на тому, який це сорт, робив акцент на ягоді. Ось дивіться, які гарні. Звісно, якщо взяти всі ягідки, покласти і одразу їх скуштувати, то кожна ягідка має свій унікальний смак. Так що вже можна, це моє перше плодоношення в цьому році цих кущиків. Не всі, звісно, заплодоносили, а ті, що заплодоносили, мене радують. Ось дивіться, яка ситуація. Бачите, все чудово, прекрасно навіть. Рекомендуюсь від 3,5 до 5, щоб була кислотність. У мене майже 4. Все, витягнули, можете обтерти і перекласти в інше місце для дальшого. От давайте ще тут заміряємо для дальшого вимірювання. Ось і тут зараз з вами заміряємо. І все тут дуже просто. Брався я більшості для лохини, тому що для винограду можна зробити раз замір. І якщо не зловживати підживленням попелом або лозою, або ще іншими підживами, то в більшості кислотність землі не змінюється. Якщо проблем немає, все у вас росте і виноград не банує, то нема сенсу кожного разу перевіряти кислотність. Інші прибори, які до мене прийшли, я минулого відео показував, то з ними потрібно ще розбиратися, особливо з pH-метром води. Там все набагато цікавіше, більш все строго, потрібні там розчини, калібрувати його. Хоча в інструкції пише, що прибор відкалібрований з заводу. Для тих, хто буде перший раз використовувати, не спішіть зразу використовувати ті в наборі розчини і пакетики, тому що в такій інструкції так і написано. Прибор відкалібрований з заводу, що готовий зразу до використання. Тому, як я з ними розберуся, з тим прибором, як там, що там, обов'язково з вами також поділюся. Ну все, давайте зараз дивимося, що у нас тут показало. А от бачите, от показнички. Все чудово. Це після того, як в мене почалися проблеми з листям, червоне листя почало. На моїй лохині приросту не було, зелених листків не було. Я почав інтенсивно підкислювати, підживлювати, і ситуація покращила. Зараз прийшов цей приборчик.
І дійсно покращилося, тому що кислотність вже в межах норми. Тут головне не переборщити з закисленням, тому що якщо закислити сильно землю, важко її розкислити, потрібно дуже і дуже буде багато поливати для того, щоб розкислити трохи землю. А ще головне, не забувайте під час такої жари кожен день поливати лохину, тому що торф дуже швидко висихає, особливо в контейнерах. І якщо він вже висох, рахуйте, що ви практично його не промочите, якщо він був у вас сухим. Чомусь така властивість є торфу, що він дуже важко намокає, вбирає в себе вологу. Тому дивіться за вологою, поливайте лохину, не забувайте підживлювати, і лохина вам віддячить. Все, не буду вас затримувати. Отакий коротенький, маленький обзорчик. Нічого тут замудреного немає. Я думаю, принцип роботи цього прибору, що різниця потенціалів між металами. Я собі так думаю, такий принцип роботи його. Тому що тут, бачите, є різні метали. Відео вам не так передає, але тут ці три такі полоски металів, це є 3 різних метали. Я думаю, що різниця між цими металами і вираховується кислотність цієї ґрунту. Якщо не так, то поправте, буду я знати і інші будуть знати принцип роботи цього приборчика. Все, будьте здорові, бережіть себе, рідних, охолоджуйте свої рослинки, щоб вони розвивались і приносили вам радість і врожай. Будьте здорові, все буде добре.